Вилучені наркотичні речовини, а також вилучений пістолет направлені для проведення експертизи. Після проведення експертизи буде прийнято рішення про запобіжний захід. Порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 309 та за частиною 1 статті 263, а саме зберігання наркотичних речовин, а також зберігання вогнепальної зброї. За скоєння даних злочинів передбачено покарання до 7 років позбавлення волі.